Всем привет! Сегодня едем на секретный разрез, где веселая покатушка. Моща! Ну почему я такий везучий? Чому мене так люблять гості, блядь? Капець. Немножко покатушок по лесу. Без цього ніяк. Одним местам, можно сказать. Оу, щит. Дерево. Дерево. Объезжаем. Ускоряемся. Оп. Тепер ми заїжджаємо в самий хардкор. Зараз буде ліс, точніше він вже почався. Но скоро ця дорога закінчиться, якщо не ошибаюсь. І потім тільки навпростець. Ну, ребята захотели хардкора, бездорожья. Немножко хардкора, ёпта. Мотоцикл не хоче такого хардкору. А? Мотоцикл не хоче такого хардкора. Я просто обожаю барабановые тормоза. Какая музыка. Давай газу, газу. Вот так.
такі от красиві міста. Як на Марсі. И решили спуститься вниз и немного покататься там. А? Як ми вийдемо? Так само, як і заїхали. Ой, бля! Катися! Як буваєте в таких містах, де угольні піски, і хочете спуститися до води, то желательно поакуратні, бо спочатку буде отаке, а потім буває отаке. По коліна тупо. А до води ще дохеріще. Красава! Говорит, снимаю, сейчас на козу стану. Так тут раніше дорога була, да? Да. Тут затопило все. І упала, а бачите, де була вода? І вода упала, да. А? Вода упала. Да, я сьогодні упала. Приїхали ми ноги.